Росія, Китай та Іран намагаються втрутитися у майбутні американські вибори. Про це в інтерв'ю NBC заявив засновник Фейсбуку Марк Цукерберг. За його словами, цього разу вони працюють обережніше, аніж 2016 року. Однак у Фейсбук, мовляв, також не пасуть задніх. Системи компанії нині більш просунуті, тож соцмережа готова протистояти будь-яким спробам іноземного втручання, запевнив Цукерберг.